103 роки сьогодні відзначає ветеран Другої світової Іван Залужний із Запоріжжя, про якого на початку російської агресії на сході України дізнався увесь світ. У серпні 2014-го він втратив свого єдиного онука. Лейтенант Нацгвардії, також Іван, героїчно загинув у бою з окупантами на Донеччині. Під час похорону учасник Сталінградської битви особисто звернувся до Путіна та своїх фронтових побратимів із Росії з закликом схаменутися та припинити підступну війну проти України. Кадри промови Івана Залужного тоді облетіли весь світ. Обратіться, совет Путіну, що ж ти робиш? Що тебе мало? Ви Крим взяли? Не мало? Дорогі ветерани, росіяни, посилають ваших внуків, які вбивають моїх, наших внуків. Відтоді Іван Уникійович отримує сотні листів від незнайомих людей з усіх усюти словами підтримки. Напередодні 103-го дня народження до Івана Залужного навідалися нинішні захисники України, щоб подякувати за подвиг і привітати з річницею перемоги над нацизмом. Дідусь певен, що російських окупантів Україна теж переможе. Уверен, любое сражение, ми обов'язково победу одержимо.